Оркестр, яскраві декорації, красиві костюми і навіть живі тварини. Харківський ТЮЗ готує велику прем'єру – спектакль для маленьких леді і джентльменів «Уфті-туфті». Режисер Олександр Ковжун із акторами обіцяють, глядачі будуть в захваті від того світу, який вони покажуть їм на сцені. Дуже яскрава, красива картинка, яка складається з трьох частин. Це перша частина, це називається «Онс подвор'я», де робітники, будинок Біатрікс Поттер, вона сама Біатрікс Поттер з живими кроликами. У нас тут будуть живі тваринки, справжній оркестр, все має бути. Ну, по великому рахунку. Потім інший світ, коли завіса відкривається, там вона потрапляє в інший світ цієї книжки, цих казок, які там були написані історії. Там вона зустрічається вже з персонажами, скажімо так, театралізованим. І дрости, курочка, і котик, і так далі, які всі поспішають до цієї уфті-туфті. Таємничий персонаж, до якого вони всі поспішають. І потім третє ніби вже відкриття – це саме територія Уфті-Туфті, де вона там порається, пере свою білизну, такі речі, які вона прасує. Це все має бути для дітей, має бути таким просто, ну, трішечки ніби таким повчальним, що треба працювати, треба навчатися, в житті треба чомусь навчитися. Тоді все стане цікавим. У головній героїні дівчинці Люсі і малюки, і навіть дорослі впізнають себе. Бедный ребенок, который еще не знает никаких забот, ни что такое работа, учеба, то есть, ну, все нипочем. Вот, и, не знаю, главное для Люси в жизни – это в первом акте веселиться и радоваться жизни, и она заряжает своей жизненной энергией, ну, то есть, всех. А, ну, и по сути, вот этим самым она мешает работать всем. Після знайомства із пралою Уфті-Туфті дівчинка Люсі змінюється. Когда она встретила Уфті-Туфті, она увидела эту ежиху. Она увидела, что человек трудится, ёж, в смысле. Вот, и, ну, наверное, это послужило для неё примером. И она станет такой же леди. Уфті-туфті нікого не повчає, але виховує власним прикладом. Добродушна, світла, ласкава, роботяща. От такий світлий, добре существо, якщо так можна виразитися. От. Акуратна, чиста, плотна. І, мабуть, цьому вона і учить маленьких діток. Актрисі Олені Романовій, яка грає Уфті-туфті, роль дуже подобається. На мені буде таке велике плаття. Я буду така немножко толстушка, така добродушна, така вот суетлива, наверное. Вот это мне тоже очень нравится. Завдяки спектаклю «Уфті-туфті» акторами себе зможуть відчути навіть мешканці Харківського зоопарку. Щоб подвір'я «Уфті-туфті» було як справжнє, крім декорацій, на сцені будуть свійські тварини. До речі, у Харківського ТЮЗу з'явився новий актор – кролик, і він теж зіграє свою роль у спектаклі «Уфті-туфті». Головний режисер Олександр Ковшин поставив собі за мету. Наповнити світлом, добротою, теплом, любов'ю, світлом, сонцем всю цю історію. Спектакль «Уфті-туфті» створений за мотивами казок англійської письменниці Беатрікс Поттер. Вона не тільки писала казки, а й сама малювала для них ілюстрації. Харківський ТЮЗ першим в Україні покаже у своєму спектаклі чарівний світ казок Беатрікс Поттер. Прем'єра музичного спектаклю «Уфті-туфті» у березні. Приходьте!